Суд обрав запобіжний захід для начальника Кропивницької установи виконання покарання номер 14. Нагадаємо, Сергія Позилова затримали минулого тижня. Він приніс хабар прокурору, аби уникнути перевірок та покарання за порушення в роботі установи. За інформацією обласної прокуратури, затриманий пропонував 10 тисяч гривень. Встиг передати 2400 гривень, дві картки на 15 літрів бензину та інші подарунки. В суді прокурор вимагав тримати Позилова під вартою, натомість адвокат вимагав відпустити його підзахисного з-під варти негайно. Суд задовольнив клопотання прокурора, а також визначив розмір застави. Є інші міри запобіжного заходу, які в повній мірі можуть забезпечити виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків, з'являтися до слідчого і проводити розбір по цій справі. Тут Пазилов не вчинив же ж якесь вбивство, чи розбой, чи ще щось. Не можу зрозуміти необхідності самої такої сурової міри запобіжного заходу, як тримання під вартою. Застосувати відносно підозрюваного Пазилова Сергія Володимировича 19.01.81 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 діб 16 години 45 хвилин 18.10.17 року до 16 години 45 хвилин 16 грудня 17 року. Визначити розмір застави у розмірі 80 прожиткових мінімум для працездатних осіб, тобто сумі 128 тисяч гривень. Чому він був...